є. І не можна звинувачувати нас, що там вони гроші заробляють. Те, що бокси предоставлені, дійсно вони предоставлені для церкви безоплатно, за що церква не раз дякувала і в особі нас, і в будь інших. За свій бокс я платив, і з якого я сказав, що я можу з'їхати. Але не проблема в цьому. Проблема в тому, що кольчуга у вигляді директора, який тоді Мариколь був, от, він сказав, що він там директор, там Регаза ще сказав, і він директор, там не помер, там одні директора, одні начальники. Що це їхня приватна територія, що ми до їх прийшли. По-перше, за які гроші можна придбати таку територію, якщо це кольчуга їх придбала, так? Да? Я б хотів би поставити питання до директора кольчуги, якщо він каже, що він директор, то багато я бачу, всі директора. От. Скільки получають робітники, працівники кольчуги чи служили? Ви можете заявити це людям? Сказати, скільки получає працівник? Ви можете? 2200, так? Це згідно декларації податкової чи реально? А в податковій декларації скільки зазначено звідти? Ви зазначено таке. Ви хочете попитати? Скажіть, будь ласка, у мене до вас запитання. У вас проблема тільки з приміщенням чи в іншому проблема? В податковій декларації? Мене звинувачують. Оця особа мене звинуватила, що ми там заробляємо гроші для себе, ганяємо машини будь-що інше. Так от наші гроші, я показав наші гроші. Я сьогодні не чула звинувачення. У мене запитання. У вас конфлікт виник через приміщення чи через щось? Конфлікт виник раніше ще. Два місяці назад мене попереджали. Якщо ти будеш виступати проти Лозина, проти партії регіонів, проти Кальчуги, ми з тобою не вживемося на згоді. Два місяці назад не було партії. І в той день, коли Кальчуга програла суд, на другий день мене попросили покинути територію. Я хотів би зробити заяву, шановні засоби масової інформації. Я безпосередньо і організація «Кольчуга», член її, ніколи не належала ні до яких партій, тим паче до партії регіонів, і не маємо ніякого відношення до пана Лозина, і ніколи не мали, і з ним не співпрацювали. А чому ви його захищаєте? Ми захищаємо закон, законність дій. Чому ви захищали біля ДБК, ваша Кольчуга побила АТОВСЯ біля ДБК? Завжди захищали і будемо захищати тільки закон. І ми це робили з самого початку заснування нашої організації. А отакі конкурентуюча інформація, яка, що ми там партія регіонів і так далі, це цілковита неправда. Я про вас попросив, бо ви маєте дуже багато грамот, ви допомагаєте людям. Ви маєте відношення до церкви, не спотворюйте інформацію і не говоріть неправду, тому що ваше... Я продовжу, можна говорити далі правду. Я хочу питання мені. Далі я говорити хочу, ще я зубавлю. Ким ви працювали до Мельничук, до начальнику? Я думаю, ви можете це з'ясувати в приватній розмові, тут прес-конференція для журналістів. Анатолія, не перебивайте, нехай договорить, будь ласка. Ну, зараз він так питання. Дивіться, я би ще хотів би сказати щодо кольчуги, щоб ви зрозуміли, хто це такий. Що це за підрозділ, який масово, систематично збиває людей в місті, в районі. Ви розумієте, про що йде мова? Про яку охоронну фірму? Люба, що не ставку побили хлопців. Я думаю, наші правоохоронні органи дадуть відповідь. Я думаю, правоохоронні органи дадуть відповідь. Але недавній випадок, як вибили челюсть в селі людині, Анатолій, у мене до вас було питання. Цей конфлікт з приміщенням, ви готові регулювати з директором підприємства? Звичайно. Тобто, якщо вони вам нададуть аналогічне приміщення, ви перестанете сваритися між собою і помиритися? Ну, ми, по-перше, не сваримося. Ми почали сваритися, коли вони приїхали в Лозяна захищати на сесію районної ради Кольчуга. Уявіть, підрозділ, який має ліцензію на охоронну діяльність, він приїжджає до районної ради на сесію захистити пана Лозяна, якого мали люструвати. Розумієте? Партію регіонів. Почекайте. Хіба в їх є дії узгоджені з поліцією? Хіба їм по статуту дозволяється це робити? Вони прийшли на службові машини екіпіровані. Молоді хлопці озброєні. Так. Почекайте, чому вони... Взагалі тут що вони роблять? Тобто, можна дати відповідь на запитання? Звичайно. Прошу до вашого відома, що працівники Кольчуги також є членами громадського формування. По подіях, які відбулися біля адміністрації, там було правопорушення, і працівники відреагували. Не бреши. У що вони ще мають прикриватися громадські гарантії? Що треба
Скажіть, не є питання. Ну що ви починаєте розказувати? Розкажіть. Їде комісія з міністерства, яка дасть оцінку діяльності Кольчуги. Так що ми на цьому питанні, ну, я вам просто сказав, хто це, а комісія з міністерства внутрішнього, їде комісія по перевірці оцього, так сказати, формування, не знаю, як його назвати, бо для мене це не є охоронне. Коли люди б'ють, а не охороняють, то це не охоронне, напевно. Ще й стріляють. І ще й стріляють. По кого стріляють? По захиснику держави, який охороняє ваше. По нацгвардійцю, який приїхав відтихнути, вони його задебахнули. Які там не дали, вбили, то тут уб'ють. Андрій, прошу. Можна я скажу? Я ще раз наголошую, що в даний конфлікт, якби вичерпаний був, я як директор підприємства хотів би заявити, що офіційно надам, поможу аналогічне приміщення на Костопіль, в Костопілі. Тобто, щоб не було претензій до УТК чи Кольчуги, тобто я би хотів це питання врегулювати. І тому, так як я допомагав постійно, не вішав собі ніякі медалі, ніякі грамоти, я надалі буду допомагати. І тому прошу, щоб, якщо вам потрібні дійсно ці приміщення, піти на це. А якщо вона потрібна вам земля наша, тобто моя приватна власність, то я її не дам. І працівники Кольчуги будуть її охороняти. Я перепрошую, ви готові на, ну, на такі, ну, якби, звичайно, але ви питаєте, чи нам потрібно. Ви запитаєте армію, чи ми їм потрібні. Вони хай вам скажуть. Ми армію запитаємо зараз. Тут є представники армії. Ми запитаємо при потребі. Я думаю, навіть тут питати не треба. Звичайно, потрібні. А які це інтернет?